Лукашенко разогнал погоду специально для нас. И выбудовываемся у колонну по 3-4 человеки. Коли ласка, просьба, за мной. Стали, земли, поле, лево, стали, земли, поле, лево, стали, земли. Проводять ущільнення городської забудови і таких прикладів вельми шмат, не улічуючи інтереси місцевих жихарів. Звісно, забудовщику вигідно посадити дом на всі готові комунікації, де ще в центрі міста. Але наколькі угода з гарвиконкомом була прозриста, що ми ведаємо про це? Нічого. Он подневольно фигура, он же не может сюда прийти и что-то ответить самостоятельно. Это не посоветоваться, что мне можно сказать? У вас нет самостоятельных мыслей. Спасибо, вы тоже выполняете свою роль очень хорошо. У меня не платят.